Шановні браття і сестри, сьогодні ця мить, яку ми називаємо встановлення Христа на куполі і освячення Його. Ще зовсім нещодавно ми стояли на цьому місці і було досить холодно. І як люди немічні завжди ставлять питання, почати почали, а чи закінчимо? І як то воно буде далі? Але промисел Божий клав на серце і на розум тих людей, які взялися за цю справу, все, що необхідне для успішного початку і продовження цього будівництва. А сьогодні очам нашим не віриться, але, як часто говорить народне прислів'я, очі бояться, а руки роблять. І ми бачимо продовження, і тепер вже завершальна фаза будівництва цього храму – встановлення купола. В тому є наша велика радість, що ми очі наші бачать будівництво цього храму. Тільки що ми освятили хрест, який ви один раз в житті поцілуєте, бо водрузимо ми його наверху і будете тільки споглядати. Але найбільше ми будемо молитися і просити, щоб Господь, який благословить це хрестне знамено, силою цього животворчого Христа відганяв все погане від вашого цього мікрорайону, якщо його можна так назвати, не знаю, як правильно назвати, ну, тут, де ви живете. Все, нечиста сила, хай йде туди, на схід, за Курськ, а ми собі сюди ближче, щоб нам тут було добре. Тому хай Боже благословення сьогодні спочине на всіх вас, на ваших домах, на ваших родинах, хай все буде добре, мирно, будьте всі здорові, заможні, а Господь хай допомагає у всіх вас, ваших добрих справах, щоб біда не торкалася ні душ, ні тіл ваших, ні ваших сімей. А благословення Боже хай ізобільно спочине на усіх вас. Вітаю вас із прекрасною миттю, освяченням цього Христа. Тому підходимо всі до Христа, але спочатку я хочу надати Володимиру Михайловичу слово.